Після цього зіткнення четверо людей травмувалися, одна людина загинула. Третю добу у першій міській лікарні перебуває 41-річний чоловік, який кермував «Жигулями». Постраждалого було доставлено 13 липня о 19:10 до нашої лікарні. Зразу його госпіталізовано до реанімаційного відділення. Проводились противошокові мероприятия та стабілізація переломів. Зараз стан хворого розцінюється як стабільно важкий. А це міська дитяча лікарня. У реанімації тут 12-річна дівчинка, яка теж їхала в «Жигулях». Дівчинка доставлена в тяжкому стані з численними переломами кінцівок і з порушенням свідомості. Було визначено лікування, яке вона отримує на протязі 2 діб. Це противошокова терапія, обов'язково. Це масивна інфузійна терапія, це знеболюючі препарати. В обласну лікарню в реанімаційному відділенні нині доставили Олену Пашетних, кузіну, яка їхала в «Тойота». Постраждала, поступила позавчора в важкому стані. Проводилась інтенсивна інфузійна терапія, противошокові заходи. На даний момент стан пацієнтки залишається важким. Важкість стану обумовлена множинними ушкодженнями органів і систем. Олексій Сердюков, який їхав у «Тойота» разом з Оленою Кузіною, у цій же лікарні на стаціонарному лікуванні. Відомо, що на даному відрізку шляху автомобіль «Тойота» виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-21099, який рухався на зустріч. Наразі, за даним фактом, поліцією відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. То кермував «Тойота», що зіштовхнулася з «Жигулем» на трасі Полтава-Суми, Сердюков чи Пашетних нині невідомо, каже Сулаєв. Сам Сердюков створив допис у Фейсбук, де повідомив, що кермував авто він. За кермом автомобіля був я, Олена сиділа позаду. Я пішов на обгін. У мене провалилася передача, і я не зміг закінчити обгін. Праворуч було авто. Я спробував з'їхати на узбіччя, але було пізно. Але давати свідчення слідчим він відмовився, говорить Сулаєв. Він на підставі статті 63 Конституції України відмовився від надання будь-яких пояснень з даного приводу. Нагадаємо, у суботу близько 18-ї години біля села Бречківка зіткнулися автомобілі «Тойота» та ВАЗ-21099. В авто «Тойота» було 2 людей, у «Жигулях» – 3. Пасажирка ВАЗу померла того ж дня у лікарні від отриманих травм. Покарання за вчинення аварії – від 3 до 8 років ув'язнення. Богдана Кожильна, Ігор Ізотов, Павло Лопатюк і Богдан Казиріт. Новини ЮА Полтава.